Всім привіт, друзі! З вами знову Ілля Сергійович, і сьогодні ми поговоримо про кавові хвилі. Що це таке взагалі? Кавові хвилі – це, можна сказати, кавові епохи. Взагалі це таке досить відносне поняття. Люди намагаються якби розкласти вживання кави на такі деякі періоди, які сформувалися з часом. Як розвивалася взагалі культура пиття кави, якою вона була, зараз там приблизно хтось каже, там є 3 хвилі, хтось каже 4-5. Ну, знову ж таки, все це відносно, немає якихось там чітких правил, границь, і не можна сказати, що якась там хвиля гірша, якась краща, а всі вони мають право бути. Отже, що нам потрібно знати про першу кавову хвилю? Це домашнє вживання кави. Тобто каву заварювали в чашці, в турці. Кажуть, що перша кавова хвиля бере свій початок десь на початку 20-го століття. В період першої кавової хвилі з'явилася розчинна кава. Друга кавова хвиля – це коли кава з дому вийшла в кав'ярні, з'явилися спеціалізовані місця, де варили каву, тобто люди почали виходити з дому. Тоді з'являється італійська обсмажка, з'являється еспресо, еспресо-машини. Друга кавова хвиля бере свій початок приблизно з середини 20-го століття. В третій кавовій хвилі з'являється таке поняття, як локальне обсмаження і ручні способи заварювання. Третя кавова хвиля бере свій початок уже з початку 21-го століття, тобто десь з 2000-х років уже починаючи. Тут люди вже розуміють, що локальна обсмажка під конкретне місце краще, ніж кава, яка була обсмажена за кордоном і приїхала в якусь певну країну. Починають люди більше смакувати кавою, розрізняють різні смаки, відтінки, заварюють відповідно методами, які більше розкривають цей смак різними пуроверами, V60, Chemex, аеропрес, тобто намагаються взяти з кави найкраще, що вона може дати за смаком. Ну і четверта хвиля – це вже гіперпрофесіоналізм, це коли вже дуже ретельно ставляться до вибору зерна, уже кава перестає бути просто напоєм, а до неї ставляться як до чогось особливого, що може дати як гастрономічне задоволення. Бере свій початок приблизно з 2010-х і по цей день. Тобто зараз ми, напевно, живемо вже в четвертій кавовій хвилі. Ну, це, знову ж таки, дуже умовно. На цьому буду з вами прощатися. З вами був Ілля Сергійович. Бажаю вам смачної кави, бажаю вам гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось!